продавчиня пані Влада працює в зоомагазині на столичній Куренівці півроку. Жінка обожнює тварин і піклується про них, як про своїх. Якщо б не кондиціонер, я навіть не представляю, що б я з ними робила. Влітку для тварин може бути дві небезпеки, каже жінка. Або тепловий удар, коли дуже жарко, або ж застуда через кондиціонер. Так, минулого тижня захворіло двоє декоративних щурів на протязі. Тваринки знесилені та постійно сплять. Лікуванням займається сама продавчиня. Та головне, каже Влада, аби решта звірів не перегрілося, бо випадки трапляються фатальні. Насправді, від жари багато кролики теж вмирають. Ко мені покупательниця сьогодні заходила, говорила, що у неї вона не досмотрела, і от від жари вчора зайчик умер вдома. Кролики та морські свинки надзвичайно важко переносять спеку. А от хом'ячки, наприклад, навпаки, дуже жваві та активні. Кролікам я бачу, да, жарко. А джунгарики, вони, днем спять, а ночі двіжнячать. У зоомагазині над тваринами нагляд постійний. А от вдома інколи доводиться лишати улюбленців самих. Оксана, власниця песика Барні та папуги Пікачу, каже, що влітку додається чимало хлопотів, особливо з собакою. Одного разу я сильно злякалася, тому що мені здалося, що в нього був тепловий удар. В нього був сухенький носик, він себе мляво почував і насправді майже не хотів рухатись. Влітку Барні п'є багато води, а його найулюбленіше місце в душі. Собаку в квартирі рятує кондиціонер, а от папугам протяг може зашкодити. Тому на літо Оксана виставляє клітку на балкон. Під кондиціонером він був одного разу захворів, тому я його виношу на балкон. Він тремтів і погано себе почував. Птаху комфортно на свіжому повітрі, але розправити крила Оксана дозволяє йому тільки в квартирі. І лише тоді, коли Барні не бачить. Воду я йому наливаю крижану, тому що йому так краще, він себе почуває. Найбільша небезпека для тварин влітку – зневоднення. Тому, аби тваринкам було простіше переносити спеку, варто дотримуватися простих правил. Вода в необмеженому доступі, безпечне використання кондиціонеру та прогулянки рано вранці та пізно ввечері.